Добрий вечір, Юрій Кирилович. У нас сьогодні з вами зустріч не зовсім несподівана, скажімо так, благодаря рашистам. Міністр енергетики буквально сьогодні підтвердив, що вчора був блекаут, повна тьма. І причому були відключені всі атомні станції, гідростанції і ТЕС. Як Славутич пережив ці 7 годин відключення електроенергії, я розумію, ви сьогодні підводили ітоги, що ми можемо сказати славутичанам. Добрий вечір, славутичани. Добрий вечір. Справді, ми сьогодні не по графіку зустрічаємось, але наше життя коригує наші графіки дуже, дуже часто. І термін планування 24 години, навіть він не завжди спрацьовує, вчора був саме такий день. Через черговий масовий обстріл критичної інфраструктури ми справді отримали фактично повний блекаут. Всі атомні станції зупинились в аварійному режимі, тому що впала частота в мережі і спрацювала система захисту. Тобто самі станції не пошкоджені, по ним не було прильотів, але пошкоджена знову ж таки інфраструктура транспортування електроенергії, і ми це всі з вами відчули. Наші комунальники спрацювали, я вважаю, на добру четвірку з плюсом, бо завжди хочеться ще краще. Але теплопостачання було відновлено практично там протягом 2 годин. І на наступні 1.5 години з'явилась вода. Такий алгоритм у нас дій, ми його відпрацювали, і він продовжує так працювати. Хоча зрозуміло, що це залишається єдине джерело енергії, щоб критична інфраструктура працювала. То якщо цей запас міцності в нас, не приведе Господь, дасть збій, то ми будемо в дуже важкій ситуації, в якій, до речі, опинилась переважна більшість України, і тільки-тільки сьогодні почали оговтуватись, і далеко не всі, і далеко не в повному обсязі. Тому Славутич відпрацював дуже якісно, дуже добре. Ми навіть не стали розгортати пункти незламності повноцінні, теплопункти, тому що в цьому потреби на даний період точно не було. Саме так. І далі дякую Чернігівобленерго. От ми їх останнім часом дуже критикуємо, лаємо, що графік не такий, вони не можуть, і ну хіба не можна його зробити зрозумілим і так далі. А я сьогодні хочу їм подякувати, тому що вчора те, що вони зробили в такий короткий проміжок часу, і Славутич отримав електроенергію вже ввечері, ми не очікували відверто, і Укренерго прогнозували, що добу мінімум буде повний блекаут. Але Чернігівщина була з електроенергією сьогодні. Зрозуміло, що якийсь алгоритм такий плаваючий є, але електроенергію ми маємо. Критична інфраструктура повернулась на роботу в звичайному режимі. Ну, єдине, що погода нам сьогодні свої сюрпризи дала. І тут хочу звернутися до славутичан. І завтра будьте обережними. Ми бачимо, що цей дрібний дощик не вщухає. В цьому ще є проблема, що він дрібний. Велика б крапля не так швидко б замерзала. А дрібна капля замерзає постійно, і вночі знову будуть мінуси, і зранку ми будемо мати те саме, що бачили сьогодні зранку. Без необхідної потреби не виходьте з будинку взагалі. Треба перечекати цей період. Є необхідність на роботу обережно, дуже повільно. Точно ніхто вас не буде лаяти за те, що ви запізнитесь на роботу в цей період. Автомобілісти, знову ж таки, зрозуміло, що хочеться, щоб все було засипано, ще й сіллю окремо, і взагалі не було льоду. Але це теж неможливо. Комунальники працюють, вони працюють фактично в цілодобовому режимі, але їх ресурс теж обмежений. Обмежений в тому числі війною, яка в країні, тому що солі немає, все подорожчало, вартість пального подорожчала. Ми дуже в жорсткому режимі економії працюємо, тому що зима тільки почалась. Її треба пройти повністю всю, а не перший місяць чи перші 2 місяці. Тому і режим роботи дуже в економ-варіанті. Ми намагаємося забезпечити мінімально необхідне. Не завжди встигають, але, повірте мені, працюють самовіддано і намагаються зробити так, щоб ми могли максимально безпечно працювати. Це стихія, її треба пережити. Тому закликаю без потреби не виходити на вулицю. Це справді дуже небезпечно, дуже слизько, особливо в дворах, де його не можна посипати якісно великою машиною приїхати. Ми впораємося, ми обов'язково все це переможемо, почистимо. Головне, щоб на фронті було все добре. Тому блекаут Славутич пережив, на відміну від багатьох міст, більш-менш нормально. Якщо повертатись до пунктів незламності, про які сьогодні багато говорять, це правда така
точка, де можна отримати практично все, навіть коли його немає. Ну, єдине, коли немає мобільного зв'язку, то ніхто мобільного оператора не зробив в окремій точці. А от отримати можливість зателефонувати, якщо в тебе розрядився телефон, так можна. Сьогодні в Славутичі ми спільно з Національною поліцією, тут я дякую і нашому керівнику Владиславу Валентиновичу, і обласній поліції, робимо спільний проєкт пункту незламності саме в будівлі Нацполіції. Да. Там є все необхідне. Там є генератори, там є незалежний інтернет, там є можливість розмістити людей. Оце буде ключовий наш спільний пункт незламності. Вже запрацював пункт зарядки гаджетів в ДК від сонячних панелей, тому хто не встиг, забув, розрядився телефон, можете звертатись в ДК енергії, вже працює пункт зарядки. Це також певний такий лайтовий варіант пункту незламності. Там згодом найближчі дні з'явиться незалежний інтернет, знову ж таки, запрацювати має Starlink. Ми отримали таку можливість завдяки партнерам, але чекаємо і централізованої поставки Starlink'ів. Тому це буде другий пункт, де можна буде користуватися в цьому режимі, в якому ми живемо. Ну і зрозуміло, що якщо трапиться найгірше і ми не зможемо опалювати місто, то пункти незламності, наші пункти обігріву, вони запрацюють на повну потужність з твердопаливними обігрівачами, з буржуйками так званими, з генераторами. І зможемо ними користуватись. Хоча зрозуміло, що це не вирішить проблеми. Не треба розраховувати, що пункт незламності – це щось, якесь чудо, де буде просто дуже комфортно. Ні, це буде мінімально те, що ми зможемо забезпечити. Гарячу воду, можливо, централізоване приготування їжі, особливо там, де є діти, щоб можна було скористатись такою послугою. Сьогодні ключовий пункт незламності. У нас поліція, будівля їхня. Пункт зарядки ДК «Енергія», каворкінги наші, так звані місцеві, для наших студентів, старшокласників, ДК «Енергія», Центр професійного розвитку і бізнес-парк. Він далеченько, особливо всю погоду. Бізнес-парк ходити не треба, мабуть. Ні, ну це далеко, це просто далеко. Це скоріше для фрілансерів, для тих, хто працює, там більш якісні умови попрацювати, саме попрацювати. А для навчання достатньо абсолютно або в ДК, або в УПК чи ЦПР знайти собі місце і можна працювати. Тому так ми підготовлені, сподіваємось на краще, але готуємось до найгіршого. І ще одне питання. Ну, вчора було повернення полонених, сьогодні був обмін. Я розумію, що, ну, мабуть, на сьогодні списків нема. Є зі Славутича чи ні. Вчора мінкнуло, що були зі Славутича. Да, вчора така інформація з'явилась в соціальних мережах, але це була помилка. Ну, інколи люди помиляються. Да. Я думаю, ця помилка була на рівні ЧАЕС-ЗАЕС, тому що там Запорізької атомної полонені повернулись, а ті, хто готував інформацію для посадовців, ну, в одній букві, да, помилились в одній букві і вже всю інформацію підготували про Славутич. Ні, на жаль, не було вчора в обміні наших хлопців. Очікуємо приємних новин найближчим часом. Боремось за них на всіх рівнях. Я на наступному тижні буду мати нагоду приймати участь в конференції в онлайн-режимі, яка буде в Женеві відбуватись. Будуть представники Міжнародного Червоного Хреста на високому рівні. І буду там це питання в тому числі піднімати. І по нашим нацгвардійцям, по нашим хлопцям з ДФТГ, з тероборони, які теж в полоні. Тому що Міжнародний Червоний Хрест – це єдина організація сьогодні, яка визнається всіма сторонами. Ефективність її роботи, ну, така, яка є. Така, яка є. Але іншої немає. Ми сьогодні не можемо створити інституцію в Україні, яка буде займатися полоненими в Росії. Ну, тим паче, ми маємо розмову з людиною непредсказуємо. Тобто там відповідно нічого. Разом з тим ми бачимо, що обміни йдуть. Обміни йдуть, і це добре, що на цьому горизонтальному рівні спілкування відбувається. Це важливо. Будь-яка війна має мати можливість от такої комунікації. Мова не йде сьогодні про перемовини. Мова йде про комунікацію, обмін полоненими, обмін тілами. Це має бути. Дякую, Юрій Калинич. Зараз ви побачите графік, орієнтовний графік від Чернігівобленерго. Ще раз скажу, що деякі, не було відключень деяких, але графік на 3/4 він спрацював.
ви зараз його побачите. Нагадую про те, що треба мати запаси води, да, зарядженими гаджети і бути готовими до найважчих моментів, тому запаси їжі, запаси готових продуктів бажано мати в замороженому вигляді, або це консерви, які можна певний час використовувати для того, щоб забезпечити себе їжею і водою. Зрозуміло, що ми робимо все можливе і неможливе, щоб це було централізовано, але ми не можемо передбачити, що буде відбуватися завтра чи післязавтра. До речі, у нас є попередня гарна новина, сподіваюся, що найближчим часом ми її підтвердимо вже офіційно, і тоді я про неї більше скажу. У нас ще одне джерело резервної енергії для котерні з'явиться завдяки нашим партнерам, але це такий, знаєте, трошки... трошки сюрприз Подалі, як тільки нам підтвердять, що все, ми купили, відправляємо до вас, я про це розкажу обов'язково. Дякую. Графік і найкращих побажань, і не виходьте на вулицю, там дійсно дуже слизько. Шановні споживачі, Чернігівська область повертається до посилених графіків обмеження споживання електроенергії 3 через 6. Після вчорашньої атаки росіян старий графік не дозволяє нам забезпечувати виконання усіх вказівок Центральної диспетчерської служби НЕК «Укренерго». А тому ми змушені знову повернутися до посиленого графіку обмеження споживання електричної енергії 3 через 6. 3 години електропостачання у групі є, потім на 6 годин його обмежують. За допомогою таких заходів енергетики сподіваються стабілізувати роботу енергосистеми України. При розвитку ситуації у кращий чи гірший бік ми будемо одразу ж вас інформувати. Розподіл Славутича по трьом групам додається. Дані взяті з сайту Чернігівобленерго.